Хрущівка поблизу так званого старого автовокзалу у Хмельницькому розміняла друге півстоліття. Тутешні старожили розповідають, за всі роки їхнє житло капітально ремонтували лише один раз. І то неповноцінно. Тепер проблем тут накопичилося чимало. Стіни будівлі з'їдає грибок, дах перетворився на сито, не працюють застарілі комунікації. У нас грибок починає з першого поверха, вже доліз, слава Богу, до другого, і він цю стіну просто руйнує. Працівники ЖЕКу ремонтували там, ми збирали кошти на фарбу, і там вже майже не видно тої фарби нової. Комунальники кажуть, вологі стіни і грибок на них – це наслідок відсутності у будинку підвалу та нормальної зливової каналізації. Це будинок без підвалу. Всі комунікації проведені в лотках. Якщо ми бачимо, от відкритий дерев'яний лоток, там проходять комунікації. По-перше, це по-перше. По-друге, по-перше, цей будинок розташований так, що всі дощі, води зупиняються отут в дворі. Через розбиті вікна на горищі оселилися тисячі голубів. Саме вони, переконані тутешні мешканці, зіпсували теплоізоляцію. Тепер у квартирах ще й холодно. Всю зиму було дуже холодно в квартирі. Батареї, навіть руки не согрієш. Я не знаю, зв'язано це з цією теплоізоляцією чи з чим. Приходили зимою, визивали, вони прийшли. У вас 18-19 градусів – це норма. Люди відмовляються терпіти сморід та антисанітарію, тож систематично звертаються до комунальників із вимогами навести лад у будинку. Проте дотепер чекають обіцяного. Писали заяву, ходили, занесли до Симчишина, занесли в жилуправління, в ЖЕКі сказали, не несіть, не йдіть. Ми сказали, що підемо ще до Симчишина, нам сказали не йти, почистять нам в апрелі. Пройшов апрель. Не чистили. Пройшов май, не чистили. Я від самої весни дочка подала заяву, ходила два рази. Я тут бачила, я не можу говорити, по мене тиск. Була начальник, він був начальник, обійшов 53-го числа. Будемо рішатися з вашим домом і до сьогоднішнього дня. Комунальники у відповідь заперечують. Кажуть, мешканці самі не дуже зацікавлені у проведенні ремонту. Вони не дають доступу. Якби всі люди дали доступ з першого по четвертий поверх, проблем немає ніяких. Сьогодні дають доступ, завтра ми приходимо, беремо своїх працівників і працюємо. Дах на будинку потребує капітального ремонту, кажуть фахівці. За приблизними оцінками, на це потрібно близько 200 тисяч гривень. Проте п'яту частину цієї суми мають зібрати самі мешканці. Таке рішення ухвалила міська рада півтора місяці тому щодо капітальних ремонтів старих будинків, яким 50 і більше років. Комунальники запевняють, поточний ремонт покрівлі тут зроблять, а для капітального потрібне співфінансування. Насчет капітального ремонту, то згідно того положення, що треба, щоб мешканці були заінтересовані в співфінансуванні, то це тільки згідно зборів мешканців і їхнього рішення. Тепер мешканцям 99-го будинку на вулиці Шевченка доведеться щоразу збирати п'яту частину коштів, необхідних на капітальний ремонт чи то застарілих комунікацій, чи то покрівлі. До слова, у таких будинках, як правило, мають оселі пенсіонери. А на ремонт цього даху вже зараз потрібно зібрати не менше 40 тисяч. Наталя Сідова, Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску.